національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція вітає вас на битві шкіл! Ми знаходимося у навчально-виховному комплексі номер 10 у місті Хмельницький, за що дякуємо директору Грищуку Віктору Дмитровичу. Також дякуємо автору програми гри, квесту і гри вікторини «Місто своїми руками». Це керуючий справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлія Сергіївна. Користуючись нагодою, також хочеться подякувати директору департаменту освіти і науки Миколаєву Роману Дмитровичу та методисту науково-методичного центру «Солтис» Наталії Іванівні. Завдяки перерахованим особам, починаючи вже від 7 грудня, всі школи Хмельницького беруть участь у конкурсі, у квестах, у різноманітних вікторинах і борються у грі вікторині, яка називається «Місто своїми руками». Ви скажіть мені, діти, як важко було брати участь у цих змаганнях? Чи цікаво? Ви чуєте, що було дуже цікаво. Діти пізнали багато нового про самоврядування, про місто Хмельницький. І сьогодні фінал. У фіналі беруть участь 5 команд, які перемогли у відбіркових боях гри вікторини «Місто своїми руками». А проводити фінал ми будемо у форматі битви шкіл. Отже, дозвольте представити переможців гри вікторини «Місто своїми руками». Отже, я знаходжусь біля команди гімназії номер 1 «Ерудит». Ось вона, привітайте її. Директор гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, Красицький Павло Володимирович. Команда «Ерудит», кому хочете подякувати за підготовку до битви шкіл? Спершу нам, звичайно ж, хотілося подякувати організаторам цього чудового брейн-рингу в особі Семчишина Олександра Сергійовича та виконавчого комітету міста Хмельницького. Також величезна подяка нашій шкільній адміністрації, адміністрації Хмельницької гімназії номер 1, а саме Красицькому Павлу Володимировичу і всім нашим учителям. Також величезна подяка нашим батькам, які брали участь у нашій підготовці, і також, звичайно ж, нашим найгучнішим вболівальникам. Команда «Ерудит», я впевнений, що у вас є девіз. Ваш девіз. Ми, юні ерудити, хочемо все про Хмельницький знати, скрізь побувати, місто прославляти і всіх перемагати. Переходимо до команди гімназії номер 2, яка називається «Золотий запас». Директор гімназії номер 2 Байдич Віктор Григорович. Кому хочете подякувати? Хочемо подякувати всім, але особливо нашій вчительці з історії Оксані Володимирівні, організатору Тетяні Петрівні та класу, який прийшов нас підтримати. Які молодці! Команда «Золотий запас», ваш девіз? Ми команда патріотів, ерудитів, поліглотів! Поліглотів. А що таке поліглоти? Поліглоти – це люди, які все дуже швидко сприймають і розуміють. І знають багато мов. Молодці! Переходимо до наступної команди. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Санрайз». Директор Сивицький Олег Едуардович. Кому хочете подякувати за підготовку до битви шкіл? Насамперед ми
хочемо подякувати організаторам такого чудового конкурсу, також за екскурсію по міській раді. І особливо ми хочемо подякувати нашому класному керівнику Лапшині Вірі Володимирівні за те, що вона дала нам таку хорошу інформацію. Прекрасно. Хочеться почути ваш девіз. Сонце – це світло, сонце – тепло, сонце – усього життя – джерело. Молодці, група підтримки. Наступна команда – це команда загальноосвітньої школи номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Називається команда «Нащадки Богдана», директор Чабанов Сергій Федорович. Кому дякуємо? Хотілося б подякувати усьому колективу нашої школи, місцевій владі та вболівальникам, які не полінувалися та прийшли нас підтримати. Група підтримки теж вас підтримує. Ваш девіз. Ми славні нащадки Богдана, вірні онуки гетьмана. Всі ми славні, всі ми спритні, бо росли на хлібах житніх. Як орли ми степові, будемо поки живі, за честь матері стояти, нашу Україну прославляти. Це найдовший девіз за історію битви шкіл. І п'ята команда. Команда загальноосвітньої школи номер 19 імені академіка Михайла Павловського. Юні академіки. Директор Наумов Олександр Володимирович. Видно, що академіки, подивіться, які магістерські шапочки на них, капелюшки прекрасні. Юні академіки, ви дійсно юні. Кому хочете подякувати за підготовку? Хочу подякувати абсолютно всім, адже кожен з нас, кожен з наших друзів, вчителів вклав якусь маленьку частинку в цей конкурс. І дякую всім. Дякуємо всім. Команда академіки, ваш девіз. Академіка, всьому відняємося, а в школі Павловського навчаємося. Ваші оплески. Я хочу запросити сюди людину, яка придумала цей проект «Місто своїми руками», гру «Вікторину», тобто автора, керуючий справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлію Сергіївну для відкриття нашого заходу. Шановні представники територіальної громади міста Хмельницького, майбутні депутати Хмельницької міської ради, майбутня еліта міста Хмельницького, ми щиро раді вас вітати сьогодні на фінальній інтелектуальній грі формації битви шкіл по місцевому самоврядуванню. Знайте, це початок вашого старту, початок розбудови нашого найкращого, найщирішого і наймилішого міста, міста нашого дитинства, міста Хмельницького. Я бажаю вам всім наснаги, перемог, успіхів. І знайте, що все, що ви отримаєте, все, що ви візьмете в себе, все ви зможете використати у своєму майбутньому на користь своєї громади і на користь своєї держави. А Хмельницька міська рада, започаткувавши цей конкурс, цей квест і цей брейн-рінг, дає можливість дітям отримати не тільки кубок по місцевому самоврядуванню, а ще і сертифікат на поїздку в місто Київ на екскурсію Верховної Ради України для команди, яка переможе у сьогоднішній фінальній грі. Дякуємо вам. І слава Україні! Ми розпочинаємо перший раунд. Нагадую умови участі у першому раунді. Для права на відповідь вам необхідно всій команді піднести прямі руки догори. За цим слідкують наші незацікавлені і дуже справедливі секунданти. Отже, я задаю запитання. Ви можете в першому раунді до слова час вже підіймати руки.
Команда, яка перша підніме, має право відповідати. Спробуємо. Назвіть національний символ України. Його дарують, ним обмінюються у Великоднє свято. Час. Швиденько, секунданти. Яка команда була перша? Пасха. Відповідає команда гімназії номер 2. Золотий запас. На нашу думку, це пасхальні яйця. І це... Як вони ще по-іншому називаються? Писанки. Писанки. Це повністю правильна відповідь. Один гравець вашої команди сідає до глядацької зали. Назвіть дерево, яке оспівано у народних піснях, у віршах. Воно освячується в церкві перед Великоднем як засіб від злих сил. Яка команда була перша? Секунданти. Відповідає команда гімназії номер 2, золотий запас. На нашу думку, це верба. Це верба. Правильно! Кущ, оспіваний в українських народних піснях. Символ дівочої вроди. Хто був перший? Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького. Команда «Ерудит». Відповідає Гринькова Дарина. На нашу думку, це калина. Це калина, це правильно! Назвіть національний символ України. Матері дарують його своїм дітям на щастя, на долю, відряджаючи у далеку дорогу. Відповідає команда гімназії номер 2, золотий запас. На нашу думку, це вишиванка. Вишиванка. Не зовсім або правильна. Або вишитий рушник. Не зовсім правильна відповідь. Або ми не приймаємо. Одна відповідь в нас вишитий є. Вишитий рушник. Вишитий рушник – це правильна відповідь. Що означає слово «козак»? Відповідає команда юні академіки школи номер 19. Козак – це означає, ну, це воїн, вірний, якийсь... Це вільна людина, яка бореться за свою країну. Оберіть єдину чітку відповідь, будь ласка. Козак – це вільна людина. Це правильно. Один гравець сідає. Яка стародавня європейська держава стала союзницею Київської Русі за Володимира Великого, та у якої було запозичено християнство? Відповідає школа номер 18, нащадки Богдана, відповідає Назар. Я думаю, що це була Візантія. Візантія, правильно! Так на Русі називали підневільних людей. Назвіть це слово. Повністю хто був, яка команда? Відповідає команда «Золотий запас», гімназія номер 2. На нашу думку, це були кріпаки. Не зовсім правильна відповідь. Будь ласка, хто був другим? Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». Ми вважаємо, що це холопи. Холопи, правильно! Саме так на Русі називали синів священників, які не навчились грамоти, а також збанкрутілих купців та осиротілих княжих дітей. Назвіть їх одним словом. Відповідає школа номер 18, нащадки Богдана, відповідає Назар Третяк. Я думаю, що це були міщани. Це неправильна відповідь. Відповідає команда «Золотий запас», гімназія номер 2. Ми вважаємо, що це були попи. Ні.
Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». На нашу думку, це ізгої. Ізгої, вірно! Яке місто України носить ім'я гетьмана? Відповідає команда «Золотий запас» гімназії номер 2. На нашу думку, це наше рідне місто Хмельницький. Правильно! Завдяки цьому ремеслу первісні люди, в тому числі і на території України, скинули із себе звірине хутро або шкури. Завдяки чому? Яке ремесло? Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». Відповідає Журваль Дарина. Я вважаю, що це ткацтво. Ткацтво, правильно! Яку назву мала козацька держава, створена задніпровськими порогами? Відповідає команда «Золотий запас», гімназія номер 2. На нашу думку, це Запорізька Січ. Правильно! Як звали сестру Кия, Щека та Хорива? Відповідає школа номер 18, нащадки Богдана і їхня сестра Либідь. Правильно, сідайте, будь ласка. Назвіть українське місто, збудоване в 13 столітті галицьким князем Данилом Романовичем на честь його сина. Що це за місто? Відповідає команда гімназії номер 2, «Золотий запас». На мою думку, це місто Львів. Це місто Львів, і ось наш переможець першого раунду. Дійсно, команда виправдала своє ім'я «Золотий запас» і перемогла в першому раунді. Проте в нас є інші команди, і ми надалі визначаємо, хто в якій послідовності сяде за наші ігрові столи. Продовжуємо. Духівництво в Древній Русі поділялось на чорне і біле. Хто входив до білого духівництва, а хто до чорного? Час. От тенденція. Або всі знають, і хто скоріше, або ніхто. Будь ласка. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького. Відповідаю я, команда «Ерудит». Ми вважаємо, що це християни і язичники. Ні. Духівництво в Київській Русі поділялось на чорне та біле. Хто входив до білого духівництва, а хто до чорного? Відповідає школа номер 12, команда «Санрайз». Відповідає Дмитро. Я вважаю, що, що чорне будівництво велось рабами, а біле будівництво – вільними людьми. Ще раз, будь ласка, бо там і будівництво, і духовництво, і в тебе. Будівництво. Раби і вільні люди. Ні. Будь ласка, інші версії. Відповідає школа номер 18, нащадки Богдана, Панчук, Тетяна. Я вважаю, що до білого духовенства відносились священники, а до чорного – це мольфари або відьми. Мольфари або відьми. Невірно, але цікава версія. І досить близька до правильної. Будь ласка, хто в залі знає? Кажіть. Це хто, біле? Хто?
Хто автор відповіді? Будь ласка, виходьте. Виходьте від Хмельницької міської ради. Вам призи. Ось такі блокнотики і ручки за активність у глядацькій залі. Вони завоювали Київ у 1238 році, поклавши край розквіту Київської Русі. Хто вони? Відповідає школа номер 18 нащадки Богдана Назар Третяк. Я думаю, що це була монгольська навала. А хто вони? Золота Орда. Монголо-татари, я приймаю вашу відповідь. Яка зброя водночас є символом казкових героїв і символом козацької влади? Команда юні академіки, школа номер 19. На нашу думку, це булава. Булава, правильно! Назвіть ім'я князя, який загинув під час збору данини. Відповідає школа номер 18, нащадки Богдана, і це був князь Ігор. Правильно. Назвіть ім'я князя, який прибив свій щит на воротах Царгорода. Відповідає ЗОШ номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Я думаю, що це був князь Олег. Князь Олег, це правильна відповідь. Я думаю, що ми вже побачили рейтинг, за яким можемо розподілити наші команди. Отже, в останньому раунді, в п'ятому, грає команда гімназії номер 2 «Золотий запас». В четвертому раунді грає команда загальноосвітньої школи номер 18, тому що один учень в нас залишився. В третьому раунді грає команда гімназії номер 1, команда «Ерудит». А я хочу запросити за наші ігрові столи команду спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Санрайз», а також команду загальноосвітньої школи номер 19 «Юні академіки». Розпочинаємо другий раунд битви шкіл. Участь беруть команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Санрайз» і команда загальноосвітньої школи номер 19 імені академіка Михайла Павловського «Юні академіки». Отже, перше простеньке запитання. З якого віку і яким чином наші громадяни можуть впливати на рішення, важливі для країни? Час. І в нас обидві команди одночасно натисли на кнопки, тому пишуть свої варіанти відповідей. На запитання, з якого віку і яким чином наші громадяни можуть впливати на рішення, важливі для країни? Зараз подивимося. Юні академіки написали з 18 років голосування. І ваші суперники теж написали з 18 років чином голосування. Або беручи участь у виборах. Це правильна відповідь. Рахунок 1-1.
коли ми відзначаємо не тільки в Україні, але й в усьому світі День захисту дітей. Час. І знову кнопки. Пишемо. Це в нас так запрограмовано? Це просто в нас розумні діти. Одночасно натискають, працюють в команді. В нас дійсно командна гра. Обидві команди зазначили правильно. 1 червня – День захисту дітей. Як називається державний озброєний орган виконавчої влади, який захищає життя, здоров'я і права громадян? Час! Так, будь ласка, команда Sunrise. Школа номер 12, команда Sunrise, відповідає ворона Ангеліна. На нашу думку, це поліція. Поліція, правильно! Рахунок 3-2. Вона була єдиною київською княгинею, яка стала відомою як державотворець. Першою з князів прийняла християнство. Назвіть її час. Знову? А, дві зелених кулі. Пишемо. Обидві команди правильно зазначили, що це княгиня Ольга. Про якого князя йдеться в уривку? Він був політичним діячем, який брав участь у великих подіях на сході Європи. Однак у справах України він грав скоріше негативну роль. І мали рацію бояри, які закидали йому, що шукаючи чужих земель, він нехтував своїми. Знищення хозарського каганату принесло Русі тільки шкоду, бо вона сама була неспроможна боротися проти кочовиків. Назвіть цього князя. Час. Команда юні академіки, відповідає Ковалець Мирослав. На нашу думку, це Володимир Великий. Ні, неправильно. Весь час залишається у команди Sunrise, думаємо. Не все так просто. Ви думали, що все будете тако на першій секунді відповідати. В залі знають відповідь, я вже бачу. Блокноти і ручки від міської ради чекають на вас. Тільки треба, щоб команда дала невірну відповідь. Дивіться, яку правильну тактику обрала команда Sunrise. Вони тягнуть час, тому що після того, як вони дадуть правильну, неправильну версію, до завершення часу юні академіки зможуть знову відповісти. Але дивіться, вони не відповідають, чекають до останніх секунд, щоб менше часу залишилось в юних академіків, і відповідають. Будь ласка. Школа номер 12, команда Sunrise. Відповідаю я. На мою думку, це Ярослав. Ярослав, ні. 5 секунд, 4. Академіки, якщо є версія, можете натиснути. Все, у вас нема змоги. Будь ласка. Святослав, виходьте сюди. Від міської ради. Блокнот і ручка за вашу активність. Увага, зараз важливий момент. Жодна команда не дала правильної відповіді, тому ми розіграємо 2 бали. І
будь-яка команда, яка дасть правильну відповідь, переможе, тому що ми граємо до 5 балів. Прибуття нареченої короля на землю Франції було обставлено дуже урочисто. До честі високоосвіченої руської княжни треба сказати, що французьку мову вона вивчила дуже швидко. Вона стала королевою Франції. На шлюбному контракті дочка київського князя написала своє ім'я. Написала, а її чоловік замість підпису поставив хрестик. Як звуть київську княжну? Час. Будь ласка, є версія у команди Sunrise? Школа номер 12, команда Sunrise, відповідає Базилюк Олена. На нашу думку, це Анна. А по батькові? Ярославівна. Я хочу почути повну відповідь. Анна Ярославівна. На нашу думку, це Анна Ярославівна. Анна Ярославівна. Це перемога! 6-3! Sunrise, молодці, ви перемогли у другому раунді. Просимо команду Sunrise пересісти за стіл академіків і від... Запрошуємо команду гімназії номер 1. Імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл. Участь беруть переможці другого раунду – команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 «Sunrise», оплески, а також команда гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит» із дуже потужною групою підтримки – гімназія номер 1. Ось таке запитання. Перший київський князь, який прийняв хрещення, здійснив ряд походів на Візантію, був убитий князем Олегом. Назвіть ім'я цього князя. Час. Пишемо. Так, Sunrise був перший. Володимир Великий. Володимир Великий. Мабуть, шкільна програма однакова для всіх. Пишуть однаково, навіть почерки однакові. Але це неправильно. Економимо папір. Повертаємо вам аркуші. Версії в залі. Андрій Первозваний, ні. Аскольд, виходьте сюди. Від міської ради. Покажіть, будь ласка, блокнотики від Хмельницької міської ради і ручки. Дивіться, як гарно. Будьте активними, грайте і перемагайте. Виконописному подлінніку його зовнішність описано так. Сивий, борода на зразок богослова, не роздвоюється. На плечах клобук, у правій руці перо, а в лівій книга і чотки. За антропологічними ознаками святий мав зріст 164 сантиметри. До кінця своїх днів він був ченцем Києво-Печерської лаври.
Назвіть його. Час. Школа номер 12, команда Sunrise. Відповідаю я, на нашу думку, це Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий. І це неправильна відповідь. Будь ласка, тримайте кнопку. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит», відповідає Гринякова Дарина. Я вважаю, що це Володимир Мономах. Ні. Весь зал знає. Нестор. Так, давайте три перших, хто правильно відповів. Всім вам ручки та блокноти від Хмельницької міської ради. Тримайте. Будь ласка, ми розіграємо 3 бали, наскільки я пам'ятаю. Тому будьте дуже уважними. Геродот, перебуваючи в Ольвії, вперше описав цей етнос. Відомий цей етнос або народ своєю пектораллю, а також кам'яними бабами. Назвіть цей народ. Час. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». Ми вважаємо, що це скіфи. Скіфи! Правильна відповідь. Ці люди були родом з міста Салоніки. Один з них став військовим в одній з провінцій в Македонії. Інший став викладати у столичному університеті, де отримав прізвисько філософа. І саме вони подарували всьому світу дещо. Що саме подарували і про кого йде мова? Час. Вони були братами, підказую. Жодної версії. Якщо була версія, треба було натискати. Будь ласка, версії в залі. Арістотель. А брат його? Платон. Ні. Так, я чув правильну відповідь. Кирило і Мефодій, йди сюди. Від Хмельницької міської ради. Блокнот, ручка, олівець. Хлопцю, який правильно відповів, і дівчинці. Молодець. Отже, ми розігруємо 2 бали. Які види в'язниць існували в Київській Русі? Час. Picture is plugged right into your wall. Thank a little of these, all you need.
Подивіться, яке жваве обговорення за столами в глядацькій залі. 10 секунд. Будь ласка. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького. Команда «Ерудит» відповідає Мороз Єва. Я вважаю, що це каторга і шибениця. Ні. От Наталія Іванівна напридумувала запитань. Будь ласка, на останній... Школа номер 12, команда «Санрайз» відповідає Ворона Ангеліна. Нашу думку, це рабство. Рабство, ні. Версії в залі. Рабство – це форма зброї. Які види в'язниць існували в Київській Русі? Підземелля. Так, до вчителів звертаємося. В мене написано, що в'язниць в Київській Русі взагалі не існувало. Тобто жодного виду не було. Уявляєте? Я не почув правильної відповіді. На кону три бали. Цей народ пронісся територією України, сіючи смерть і спустошення. Їх ватажок українською Гатило або Атіла, відомий світові під прізвиськом Біч Божий. Хто вони? Час. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит». Ми вважаємо, що це монголи. Монголи – ні. Але в залі всі знають відповідь, правда? Незважаючи на те, що готувались по самоврядуванню. Будь ласка. Школа номер 12, команда «Санрайз» відповідає Ворона Ангеліна. Наша думка – це печеніги. Печеніги – ні. Татари – ні. Не монголо-татари. Можна сказати, будь ласка? Можна, будь ласка, сказати? Будь ласка, в нас ще є 28 секунд. В залі теж не назвали правильної відповіді. Ми слухаємо наші команди. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького. Команда «Ерудит». Ми вважаємо, що це хозари. Хозари – ні. Зал поки що мовчить. Школа номер 12, команда «Санрайз», відповідаю я, і на нашу думку, це румуни. Румуни – ні. Так, глядачі, давайте дамо можливість командам відповісти. Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, команда «Ерудит», відповідає Жировель Дарина. Я вважаю, що це гуни. Гуни, і це правильна відповідь! Шановні секунданти, підказок не було. З рахунком 6-0 перемагає команда «Ерудит».